Відомі виконавці, талановиті учні музичних шкіл Запоріжжя та неймовірні панорами міста – все це шалене поєднання спільного проєкту міськради та телеканалу ТВ5. Ідея виникла під час підготовки музичного фестивалю «Запоріжжя джазі». И буквально там за 2 недели до фестиваля у нас возникла такая вот идея совместно с телеканалом ТВ5 о том, что было бы очень круто снять бы какого-нибудь известного исполнителя совместно с нашими талантливыми детьми, которые занимаются у нас, учатся в музыкальных школах. Головними героями першого кліпу стали відомий артист Дмитро Шуров з гурту «Піанобой» і талановита запорізька піаністка Зарина Бірюкова. Від спільної роботи з відомим виконавцем дівчина у захваті. І чесно, він чоловік дуже відкритий. От, якби, от настільки від нього віють емоціями положительними, що с ним так очень легко общаться. Вот. Впечатлений, ну, это реально дало толчок как бы в моей игре на фортепиано. То есть я начала играть более открыто и эмоционально. Знімали відео на оглядовому майданчику готелю «Хортиця Пелес». Дмитро Шуров каже, дуже вражений краєвидами Запоріжжя. Мені здається, що в Запоріжжі взагалі з цим нема ніяких проблем. З будь-якої точки видно дуже гарну панораму. І мені здається, що це добре, тому що це нагадує нам про те, в якій взагалі гарній місцевості ми живемо і як важливо її зберегти. Тому хочу побажати Запоріжжю зберегти ось цю красу, красу такої етнічної справжньої України. І мені дуже приємно сюди щоразу приїжджати. Через це теж. У департаменті культури та туризму говорять, що це не єдиний такий проєкт. Будуть ще, але згодом. Ми вже записали друге відео вместе з суперпопулярною піаністкою Марією Чайковською і не менее талантливым саксофонистом из второй музыкальной школы, которую, я думаю, тоже мы презентуем в ближайшее время. У нас нет никакого графика выхода видео, потому что это такое незапланированное. То есть наша основная цель – показать нашу суперталантливую молодежь, которая учится у нас в музыкальных школах. Прем'єра відео гурту «Піанобой» вперше відбулася сьогодні на телеканалі ТВ5 у ранковій програмі. Ольга Васильєва, Тетяна Кучеренко, Ігор Бахіркін, ТВ5.